Сьогодні у випуску. На Вінниччині через незаконну вирубку дерев нанесено збитків майже на 8 мільйонів гривень. У Вінниці заборонили рекламу пасажирських перевезень до тимчасово окупованих територій та Криму. Арт-пікнік по-вінницькій – новий вид сімейного відпочинку. Грошову допомогу від держави у разі поранення у розмірі до 50 прожиткових мінімумів під час виконання службових обов'язків можуть отримати журналісти та до 100 у разі загибелі члени їхніх родин. Про це йдеться у проєкті постанови Кабінету міністрів, яка наразі готується до ухвалення. Представники вінницьких засобів масової інформації обговорили цей проєкт під час круглого столу. Зазначили, що аби отримати необхідні компенсації, необхідно буде надати документи, які свідчать про причини та обставини поранення, а також документи, які підтверджуватимуть, що журналіст виконував свої професійні обов'язки. На думку місцевих медійників, у постанові є і суперечливі пункти, які ще потрібно доопрацювати. Усі пропозиції учасників буде узагальнено та надіслано до Кабінету міністрів України. Журналістська професія, вона не тільки цікава, не тільки необхідна, не тільки серйозна, вона і ризикована професія. І випадки можуть в цій професії бути абсолютно різними. Сьогодні, коли ми говоримо, що йде неоголошена війна на Сході, ми знаємо, що багато журналістів ризикують своїм життям. Є такі, які загинули на Сході, є такі, які повернулися не такими, як вони їхали туди. Тому все те, що сьогодні відбувається в плані соціального захисту журналістів, я думаю, що це дуже серйозне і дуже нагальне питання. Поліція і дорожній контроль з'ясовували стосунки на Старому місті. Представника дорожнього контролю запідозрили у користуванні нелегальним автомобілем. Бо мали на нього орієнтування, тому почали розбиратися. Активісти ж організації називають обвинувачення помстою за недавню публікацію у соціальних мережах відео ніби про п'яного патрульного і образливу переписку поліцейських. Хто у чому винен, розбиралися наші кореспонденти. Друга дня Старе місто. Патрульні запідозрили водія автомобіля «Хонда» у тому, що його транспорт нелегальний. Було орієнтування по даному автомобілю. Він не відповідає записам в реєстраційному свідоцтві. Просто кинути номерний знак Хмельницької області. І реальний транспортний засіб знаходиться зараз в Хмельницькому. Він стверджує, що це не його автомобіль, він взяв проїхати. Йому дали проїхати. Водій «Хонди» – представник організації «Дорожній контроль». Журналістам коментувати ситуацію відмовився. Лише каже, розпочалося все із зауваження, яке він зробив патрульним. Мовляв, ті рухались на перехресті заднім ходом. Один патрульний сів в автомобіль, через 2 хвилини виходить, каже, а я орієнтування на ваш автомобіль. Чоловік переконаний, ситуація навмисно спровокована. За його словами, вони мали раніше конфлікти з цими ж патрульними, відео якого виклали до мережі. На минулій їхній нічній зміні був патрульний поліцейський з цієї ж самої роти. З запахом алкоголю. Ми підійшли акуратно до є відео в інтернеті, підійшли до командира роти і сказали, що від цієї людини запах алкоголю. На ньому командир першої роти ніби вигороджує свого колегу, який був п'яним під час несення служби поряд з управлінням поліції. Він бухий. Це неправда. Та правда, запах від нього, чоловіка чули. Що неправда? Може від нього бути запах. Якщо він не може, то хай пройде освідування. Інспектор проходить медичний огляд. Він його пройшов. Та при чому тут медичний огляд? Він тільки що міг набухатися. Там є черговий, там все під контролем. Ну, від нього запах алкоголю. Я чув, я з ним отак от спілкувався, як з тобою. Керівник роти обвинувачення відкидає. Каже, ніяких ознак сп'яніння патрульного тоді не було. А дорожнім контролівцям просто не подобається, що він колишній даїшник. Ніяких счетів ні з ким не звожу і немає на цьому зацікавленості ніякої. Представник дорожнього контролю Володимир Затайдух показує опубліковану переписку в інтернеті між поліцейськими вже іншої роти, яку нібито він отримав від одного з патрульних. Каже, це також одна з причин помсти. Їхня переписка третьої елітної роти, їх 52 чоловіка. От вони вилажують наше відео і читайте. Ці декашники виродки, в ліс їх, яму бензином, сірником черки, хай горять покидьки. Дивіться далі, це продовження, це, ну, щоб ви розуміли, от продовження. Я за, замкомандира третьої роти, я також за, мій багажник двоє влізе. Ми зв'язалися телефоном з керівництвом патрульних, там усі звинувачення дорожнього контролю спростовують, а за переписку вже провели роботу.
Дорожній контроль хотів, щоб він пройшов огляд при них. Після того, як він з ними поспілкувався, даний інспектор поїхав до лікаря-нарколога і на камеру пройшов огляд на стан алкогольної сп'яні. Вони знають про цю довідку, що він пройшов відразу огляд у лікаря-нарколога, але не коментують його. Дорожній контроль довго сперечався із полісменами, із криками, нагадували ситуацію з відео. Тим часом на місці події слідчий провів перевірку кузова авто і звірив номери на двигуні із зазначеними в техпаспорті. Надійшла заява про те, що автомобіль, який знаходиться там вище, точно такий самий автомобіль, точно такого самого кольору і з точно таким самим номером реєстрації знаходиться в місті Хмельницькому чи в Хмельницькій області. Перевірили інформацію, дійсно такий автомобіль там знаходиться. Людина, яка керувала даним автомобілем, надала свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу польське. Номера кузова співпадають, тобто ознак кримінального правопорушення немає. Попередньо з'ясувалося, що транспорт в Україну все-таки потрапив легально. Однак техпаспорт польський, а номери на авто українські. За це водій отримав адмінштраф 170 гривень. При подальшій перевірці за базою даних митниці виявилось, що автомобіль вже 3 роки не покидав Україну, маючи польську реєстрацію. За нашими базами даних, вона не проходила митного оформлення в митному режимі імпорт. Тобто ж несплачені платежі митні, і вона не мала права ставати на облік. Спілкуванням з представниками патрульної поліції, а також слідчим, встановлено, що дана машина на обліку в них не перебуває. Тому ми зараз тут можемо розглядати тільки порушення митних правил в частині незаконного користування транспортним засобом особу, яка не мала на це право. Відповідальність за даною статтею передбачає 8500 гривень штрафу накладено. Тож наразі митники і поліція з'ясовують усі обставини події. Кажуть, є підстави вважати, що наявні документи підроблені. Авто наразі залишилося під наглядом на старому місці. Ми слідкуватимемо за розвитком ситуації далі. Та питання, чому представник дорожнього контролю, який сам стежить за правомірністю роботи поліцейських, їздив на авто з порушеннями, залишається відкритим. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук. Новини. Телеканал Вінниччина. Збитки в державі на суму 100 тисяч гривень завдали посадовці Вінниччини. Вони займалися незаконною вирубкою дерев. Службові особи одного із комбінатів області вирішили збільшити розміри кар'єру для добування корисних копалин, вирубали 50 дерев, що перебувають у державній власності. Проти них відкрито кримінальне провадження, на них очікує штраф або арешт. Загалом, з початку року у Вінницькій області зафіксовано 14 фактів незаконної вирубки дерев. Сума збитків становить майже 8 мільйонів гривень. Протягом поточного року працівниками служби було викрито посадову особу одного із дочірних підприємств «Облагролісу», яка допустила незаконну порубку понад 1500 дерев, з чим спричинила збитки держави на суму понад 5,2 мільйона гривень. Аналогічні правопорушення викривалися в більшості районів Вінницької області, де притягуються до відповідальності посадові особи як державних підприємств, так і комунальних підприємств «Облагролісу». Як виконується програма економічного та соціального розвитку у Вінниці, говорили сьогодні на виконкомі міської ради. Наразі є складнощі із роботою великих промислових підприємств. Розвиватимуться їм не дають високі ставки податків та кредитів. Також у Вінниці зареєстровано понад 2500 безробітних віком до 35 років. Разом із тим у міськраді відзначають позитивні моменти. Вінниця передова серед українських міст в рейтингу інвестиційної привабливості. За півроку на благоустрій з бюджету витратили 55 мільйонів гривень. Також завершили в місті важливі інвестиційні проекти та розпочали нові. А ще на виконкомі сьогодні одноголосно вирішили заборонити на території Вінниці рекламу щодо пасажирських перевезень до тимчасово окупованих територій та півострову Крим. Ми не можемо заборонити туроператорам продавати такі путівки, але ми можемо з вами внести певні обмеження в рекламі цих заходів. Тому, виходячи із суспільної необхідності, на нашу думку, таке рішення є дуже важливим.
Кляксографія, гратаж та малюнки кавою – це меню вінницького арт-пікніка, який влаштували на Європейській площі. Дітлахів та їхніх батьків навчали основам живопису, застосовуючи сучасні техніки. Подібний захід у нашому місті провели вперше. Організатори кажуть, якщо вінничанам сподобається, арт-пікніки стануть регулярними. Чимало дітлахів проявляють свою творчість, прикрашаючи візерунками стіни чи шпалери. Дорослих зазвичай такий прояв самовираження не надто тішить, але якщо направити творчий порив малюка у правильне русло, можна досягти гарних результатів. Ілля полюбляє у вільний час відтворити свої фантазії на папері. Коли мені скучно, я малюю собі просто щось на листочку. І так у мене фантазія виявляється. Тварини всякі, дуже іноді. А можна кита? Якісь монстрики, ну це дуже рідко я рисую. Цього дня юнаку запропонували опанувати трафаретну техніку. Разом із юними наставницями вчиться малювати фарбами. Раніше, каже, перевагу надавав олівцям. Олівцями я дуже багато раз малюю, і фарбами я рідко малюю, бо фарби у мене все время слизятися. Не залишили поза увагою організатори і улюблений дитячий фейс-арт. Вихованці творчої студії «Аліса» розмальовували обличчя дітлахів улюбленими візерунками. Тебе приходять, вони сідають, тобі щось розповідають, усміхаються, ти малюєш з задоволенням. Дівчата хочуть квіточки, щось таке, а хлопчики хочуть машинки, спайдерменів. До майстер-класів могли долучитися і діти, і дорослі. Хотіла зробити її для того, щоб батьки і діти побачили, що доторкнутися до прекрасного – це не так важко, і це просто, і можна зробити це з підручних матеріалів, які у вас вдома є. Вінниця – місто привабливе для туристів, кажуть організатори. Втім, саме час до звичних архітектурних споруд та локацій додати і культурної нотки. Я до цього ще захотіла додати такої трошечки креативності, як це, мистецького такого відтіночку, щоб люди, які гуляють по нашому місту, бачили, що ми ще любимо мистецтво і несемо прекрасне життя. Арт-пікнік став своєрідним експериментом. Якщо він прийдеться до смаку місцевим мешканцям, проводитимуть постійно, щоразу додаючи до звичного меню певну родзинку. Олександра Панкевич, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Американський рок-гурт «Катлес» відвідав вже 6 міст України. 10 серпня прийшла черга Вінниці. На концерті була і наша Анна Чернікова. Вона розповість, як музикантам-рокерам вдається поєднати християнські цінності та рок-музику, поняття, які звикли вважати полярними. З концертним туром до Вінниці завітав всесвітньо відомий гурт «Катлес». Хлопці перетнули океан заради України вдруге. Співати про любов, вічність та надію музиканти почали у 2000 році. За цей час у них з'явилось чимало фанів. Вони провели безліч концертів і от 10 серпня послухати їх альтернативний рок могли вінничани. «Катлес» привезли з собою 30 тонн апаратури, світло, звук, сцена. Глядачі почали сходити ще задовго до початку концерту. Бажаючих почути та побачити американських зірок було чимало, адже виступ благодійний. Окрім того, був невеличкий сюрприз – розіграш подарунку. Для цього молодь заповнювала анкети – приз «Гейроскутер». Ведучими заходу стала міс України 2007 Ліка Роман та представник команди організаторів ПУЛС з США. Вінниці гурт приймає громадська організація «Полум'я надії». Своєю місією організатори вважають надихнути молодь на високі цілі та здорові життєві цінності. Сьогодні в нашій країні ситуація не зовсім проста. У нас на Востокі йде війна, у нас є определені складності з економікою. І ці хлопці, вони коли слышать там, далеко, на Западі, за океаном, о тому, що в цій країні відбуваються проблеми, серце їх влече сюди, щоб розказати молоді, як їх життя змінялося, в яких складностях вони були, і як вони виходили оттуда, з цих складностей, і
какая жизнь сегодня у них, и призвать к тому, чтобы молодежь обратилась к тем ценностям, которые они хотят донести. Молодежь лежит в нашем сердце. Мы разделяем те ценности, которые несет группа «Катлес» и которые несет этот проект, команда «Пульс», поэтому мы здесь. На розігріві у гурту заспівали християнський гурт «For You Band» та гурт «Айфаунди» з вокалістом В'ячеславом Рибіковим. Українці запалили глядачів, але коли на сцену вийшов «Катлес», атмосфера на площі просто зашкалювала. Хлопці запалили молодь справжньою роковою музикою. Анна Чернікова, Сергій Примак. Новини телеканал Вінниччина. А якою буде погода у п'ятницю 12 серпня? Докладніше у прогнозі. У п'ятницю синоптики прогнозують минливу хмарність, можливі короткочасні дощі. Денна температура триматиметься у межах плюс 17, плюс 18, вночі знизиться до 12-14 градусів вище нуля. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були разом із нами. Побачимось завтра рівно о 19:45 на телеканалі Вінниччина.